Миколаїв вкотре підтвердив звання театрального міста. Завершився ювілейний 10-й фестиваль «Південні маски». Напередодні закриття театральні колективи, що брали в ньому участь, пройшлись парадом від обласного палацу культури до Каштанового скверу. А там вже розгорнули свою діяльність театри на вуличних майданчиках. Варто додати, що всі постановки, які презентували в рамках фестивалю протягом 10 днів, були абсолютно безкоштовними. Свою майстерність показати і на інших подивитися, може чого й навчитись. Так учасники фестивалю коротко характеризують свою участь у «Південних масках». А традиційний парад на честь закриття фестивалю – шанс показати городянам увесь розмах свята. Для мене цей фестиваль – це дуже класне событие. Чесно, я об'єднала всіх дітей, всіх театралів. Це великий опит, колосальний. І, ну, для мене це дуже круто. Під завісу фестивалю театральні колективи вийшли за рамки театральної сцени і підготували виставу «Під відкритим небом». Тут всі візитні карточки колективів. Тут концерт, площаді, вокальні, хореографічні, театралізовані номера, де представлена палітра практично всіх учасників цього фестивалю. Цього року участь у фестивалі «Південні маски» брали 680 акторів з України і ближнього зарубіжжя. Свої постановки миколаївським глядачам представили на суд театри із Бердянська, Лисичанська, Києва, Миколаєва, Білгород-Дністровського, Черкас та інших міст. Це і досвідчені трупи з великим багажом за плечима, і юнацькі та дитячі колективи. Наскільки приємно те, що із 13 городів приїхали творческие коллективы театральные и сегодня сделали шествие по Советской с тем, чтобы еще раз показать, что наш город и наша Николаевщина театральная. В очередной раз город Николаев доказал, что мы действительно театральная столица Украины, потому что Николаевщина и Кировоградщина – это родина театральных династий Табелевичей, Саксаганских. И я думаю, что Николаев сегодня гордо несет звание театральной столицы Украины. Як і будь-який фестиваль, «Південні маски» судило журі, яке складалося виключно із досвідчених театралів. «Південні маски» – це не просто позитивно, це не просто професійно. «Південні маски» – це надзвичайно якісний фестиваль, який дозволяє аматорським колективам розвиватися, показувати свою творчість і, найважливіше, знаходити нових друзів і знаходити нові ідеї. Всі учасники фестивалю висловлюють сподівання, що попри інформацію про закриття, він житиме і далі, адже це важливо не тільки для його учасників, а й для поціновувачів цього виду мистецтва. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини.